Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні 21 жовтня. Переїхали ми на іншу площу. Вже трошки тут попрацювали. Значить, працюємо сьогодні на гібриді від компанії Pioneer. Точну назву я вам не скажу, не пам'ятаю. Це один і той самий гібрид був, що і на інших площах. Значить, десь комбайн доходить. Середина площі. Зараз швиденько покажу вам качанчики. Ну, качанчики один в один. Красота. 16-18 рядів. Вони невеликі, але такі, як кабанчики маленькі. Хороші. Волога 18,1. Для цього року це нормально. Хтось там писав 14, це нормально. Та де ж ви в таку погоду побачите 14? Це якщо у вас там засухи, то да, у нас дощі проходять, у нас і комбайн грузне на полі. Машини навіть не заїжджають. Так, такі. Хороші. Сипле не скажу скільки, а сипле нормально. Тому що в одному із відео представники Карві трошки цей. Трошки почали названювати. Так що ось. Кому потрібна будь-яка інформація, мій номер телефону є в описі, і мій номер телефону є в описі каналу, агроканалу Яготинщини. Але цей номер не для консультацій по комбайну. Отак. Отакі, значить, посів тут був. Ну, фрагментик відео я вставлю, як тут закривали вологу, як давали добриво сюди. Фрагментик я вставлю. Тут працював МТЗ, Зетор, НПК давали. Так, діляночку цю розрізали напополам. І, значить, попередник. Оцей край, попередник кукуруза по кукурузі, монокультура. А туди ближче до річки, там соя, була соя. І соя не оралася, соя була передискована. Так, десь він іде, тільки не бачу ще де. Кукуруза така височенна, що... Так, по решткам повний шикардосик по вимолоченим качанам. Бомбеус, шикардосик, бомбеус, дивіться, та ти що. Бомба. По подрібненню, бомба, по зрізу, та ну все. Що тут балакать, красота. Так, когось там обурювало, що я казав у попередньому відео, там де був посіяний вніс, що там монокультура і вже близько, якщо мені пам'ять не зраджує, 8 років. Але є такі ділянки, які більше 8 років. Хтось там каже, не можна, що ви там так, ну хто знає. У нас так, у вас так. У нас нормально родить. Може в когось не родить. Так що, отака у нас обстановочка, якесь трошки прихворів, стрес трохи получив качанчик. Так, висипаємося там, навірно, не дойду, не вспію. І там одна по ту сторону стоїть теж машина. В общем, працюємо. Якісь будуть цікаві моментики такі, буду старатися показувати. Ну, кому цікава врожайність зараз, сяду в кабіну, покажу по комп'ютеру. А то там, я так зрозумів, що словам ніхто не вірить, то я думаю, може цифрам будуть вірити вже.
Уже буду показывать на компьютере урожайность. Так, были там еще такие питания на Герингоф. Что, куда там Герингофу до КМС? Ну куда там? Я думаю, тут КМСу до Герингофу еще как... Ого-го. Ну я, звичайно, не вихваляю Герингоф. Той, кто что має, то и має. Для себя КМС цілком нормальна жатка. Ну, якщо у вас там 10 гектар, то я думаю, вам вистачить. Ну, щоб кейс був із КМСом, ну це не тільки в нас, я в загальному приклад навожу. Моя думка, це просто недоцільно використовувати такий комбайн із такою жаткою. Із КМСом. На цього комбайна, на кейсі, треба, ну, як мінімум, капелло. Квазара. Це як мінімум. Тому що комбайн роторний, йому потрібна продуктивність. А на кукурудзі жатка – це 50% роботи комбайна. Вон в тому краю замигав уже. Мабуть, трошки не дійшов.